Значна частина власників тимчасових споруд не підтримують пайову участь в утриманні об'єктів благоустрою на території міста. Про це говорили на громадських обговореннях проекту регуляторного акту. Тому ми пропонували більш простий підхід. Это паевое участие. Почему более простой? Объясню. Для того, чтобы оформлять аренду земли, это нужно готовить проект. Это не просто более простой, он и, скажем так, более быстрый путь и менее затратный. Проте частина присутніх такі переваги не оцінила. Мы его... Почему я сейчас должна платить 5000? Дело в том, что с павильона обдирать теперь тот профнастил, вырезать, как мне нарисовали, окно до самого пола. Я могу посадить деревья, цветы, облагородить, еще что-то сделать. Ну не знаю, нарисовать сердце какое-то там, чтобы было красиво. Ну зачем обрывать профнастил? Учасники обговорення кажуть, паювання значно ускладнить ведення бізнесу, який і без того зараз перебуває не у найкращому стані, та пропонують шукати компроміс. Також підприємці зазначили, що громадські обговорення слід перенести на певний термін, щоб про нього дізналася більша кількість людей. Усі пропозиції стосовно проекту регуляторного акту Юрій Самборський запропонував внести у протокол та передати його до виконавчого комітету. В принципі, удовлетворен сьогоднішніми громадськими слуханнями. Они прошли в спокойной, нормальной атмосфере. Без спора, конечно, не обошлось, но это абсолютно нормально, потому что в споре рождается истина. Присутні члени виконкому висловили своє здивування. Про такий проект і не знали. У нас було декілька засідань робочих груп. І жодного слова ні членам робочих груп, ні взагалі іншим членам виконкому не говорилося про те, що розробляється даний регуляторний акт. Пропозиції та зауваження власників тимчасових споруд разом із проектом регуляторного акту будуть розглянуті на засіданні виконавчого комітету, який і винесе свій вердикт. Анастасія Толовська, Світлана Дворик, телеканал СК1.